Вітаю вас сьогодні, вівторок, 18 травня. Ви дивитесь підсумковий випуск новини з головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. Житомирська міська рада розмістила на мосту таблички, аби зменшити кількість самогуб. На трасі поблизу Житомира у вантажний автомобіль, у якому напередодні гасили займання колеса, на світанку врізалася інша фура. У Житомирському краєзнавчому музеї день відкритих дверей. Святкують одразу декілька подій. На футбольного арбітра із Житомира напали розлючені фанати під час матчу у Херсоні. Про це та інше далі більш детально. Сьогодні в Україні відзначається День боротьби за права кримсько-татарського народу і вшановується пам'ять жертв депортації кримських татар. Депортація кримських татар розпочалася 18 травня 1944 року о 3-й годині ранку і тривала до початку червня. За офіційними даними, було депортовано понад 183 тисячі особи, а за татарськими джерелами понад 400 тисяч, з яких упродовж першого півтора року померло близько 46%. У каральній операції брали участь 32 тисячі співробітників НКВС. Людям на збори давалося від кількох хвилин до півгодини, із собою дозволялося взяти особисті речі, провізію, посуд та побутовий інвентар. Більшість майна залишилася і була конфіскована державою. Переважна частина депортованих була направлена на спецпоселення до Узбекистану, а частина до ГУЛАГу, а іще частина для поповнення спецконтингенту для Московського вугільного басейну. «Зупинись, ти цінний, задумайся, є той, хто тебе любить». Такі написи Житомирська міська рада розмістила на мосту, щоб зменшити кількість самогубств. Мене особисто колись надихнуло, я дивилася передачу, переглядала. В Японії є за містом такий ліс, де люди, дуже велика кількість суїциду вчинено, люди вчиняють самогубство. І мешканці країни виїжджають туди і просто з гарним побажанням розміщають ці таблички на дерева. Да, і таким чином нагадують людям, що кожна людина цінна. Замовлен ще трафарет, буде надпис «Не дивись вниз, дивись в небо», буде світяща фарба вже замовлена, і хочемо ці надписи розфарбувати на асфальті. Я вірю, що все ж таки не буде того, що відбувається зараз. Да? Тому що кожної людині важливо дуже почути ще раз, да, що він цінний. Да? І що він важливий. Таблички, які розмістили на мосту, виявилися із помилкою. Перед словом «хто» немає коми. Головний архітектор міста жартома каже, що це такий маркетинговий хід. Виправляти його вже не будуть. Також закликають молодь долучитися із своїми креативними ідеями щодо зменшення кількості самогубств. Пожартувати зараз, да, що це такий маркетинговий хід, да, щоб пригорнути увагу. Ми навіть не очікували, що стільки уваги буде саме до цього вчинку нашого. Да? Що я можу сказати? Добре, що є увага, да? Добре, що засвітились наші таблички. В якому разі ми не будемо встановлювати сітки, да? Якісь оградки, як писало дуже багато людей і відмічали нас на Фейсбуці. Це неможливо, це не вирішить питання. В Україні за минулу добу виявили понад 4 тисячі нових випадків COVID-19. Так уж майже 18 тисяч пацієнтів одужали, а 295 померли від ускладнень. Як повідомив обласний лабораторний центр, за минулу добу на Житомирщині було зареєстровано 30 нових лабораторно підтверджених випадків. Також від ускладнень, викликаних коронавірусною хворобою, померли двоє жителів області. Вчора увечері поблизу села Кмитів на трасі Житомир-Київ загорілася вантажівка, пожежу було ліквідовано, а фуру залишили ночувати у відбійнику, та вже зранку сталася нова дорожньо-транспортна пригода. У цей же транспортний засіб в'їхала інша вантажівка, постраждалих немає. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько 5 ранку сьогодні, 18 травня, на трасі М-06 неподалік Кмитова, в напрямку міста Києва. Водій автомобіля ДАП не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожню обстановку та погодні умови, скоїв наїзд на транспортний засіб, що здійснював стоянку, а саме на автомобіль марки ДАП з напівпричіпом. Після цього перша вантажівка в'їхала в кювет. Постраждалих немає, транспортні засоби отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. У селі Лисівка Житомирської області загорівся житловий будинок. Полум'я і дим помітив брат господаря, однак врятувати рідну людину йому не вдалося. Під час проведення розвідки та подачі
ствола на гасіння. Було виявлено тіло загиблого чоловіка в місці розташування ліжка в кімнаті. Місцевий мешканець, власник будинку, 73-го року народження. Ця причина займання – це є необережність при курінні. На споживчому ринку Житомирської області у квітні порівняно із березнем ціни на продукти харчування та безалкогольні напої зросли на майже 1.5%. Про це повідомило Головне управління статистики у Житомирській області. Зокрема, олія подорожчала на 9.5%, ведеться у повідомленні. Водночас на майже 7% знизилися ціни на яйця. Також на понад 2% загалом подешевшили фрукти, у тому числі цитрусові та банани. Натомість сухофрукти подорожчали на 2.7%. Окрім того, на майже 2% у цілому знизилися ціни на овочі унаслідок подешевшення картоплі та овочів, вирощених із насіння. Алкогольні напої, тютюнові вироби подорожчали загалом на понад 2%. У січні-березні цього року з Житомирської області було експортовано товарів на майже 173 мільйона доларів США. Імпортовано в область на суму майже 135 мільйонів доларів США, що на 5% та на 6.4% відповідно більше рівня січня-березня минулого року. Про це інформує Головне управління статистики у Житомирській області. Зовнішньоторгівельні операції здійснювалися із партнерами із 93 країн світу. Найбільші з них – це Німеччина, Угорщина, Польща, Китай, Білорусь та Італія. Значні обсяги зовнішньої торгівлі припали на країни ЄС – понад 73% експорту і майже 63% імпорту товарів Житомирської області. У товарній структурі 33% експорту і імпорту склали машини, обладнання і механізми, електротехнічне обладнання. Вагомою в зовнішньоторгівельному обороті була також частка деревини і виробів з неї, текстильних матеріалів та виробів, продуктів рослинного походження, полімерних матеріалів та пластмасових виробів, мінеральних продуктів, ведеться у повідомленні. Уряд розподілив майже 1.5 мільярда гривень субвенції місцевим бюджетам на забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у цьому році. Із загального обсягу субвенції понад 1 мільярда гривень – це видатки розвитку, за рахунок яких буде здійснено закупівлю засобів навчання та обладнання, зокрема, комп'ютерного і сучасних меблів, засобів навчання, зокрема, навчально-методичної та навчальної літератури, зошитів із друкованою основою, у тому числі їх електронних версій та з аудіосупровідом. Крім того, за рахунок 400 мільйонів гривень видатків споживання буде проведено супервізію та підвищення кваліфікації педпрацівників. У додатку до відповідної постанови Кабінету міністрів України зазначено, що Житомирська область отримає понад 54 мільйонів гривень субвенції, з яких майже 37,5 мільйонів гривень – на обладнання для кабінетів, понад 1 мільйону гривень – на комп'ютерне та мультимедійне обладнання і майже 16 мільйонів гривень – на підвищення кваліфікації педагогічних працівників. З нагоди Міжнародного дня музеїв Житомирський краєзнавчий музей святкує відразу ще три події – День вишиванки, відкриття виставки «Художній образ Лесі Українки» і презентація книги «Максим Рильський. Як вічність молодий». Подробиці дивіться далі. Сьогодні у Житомирському краєзнавчому музеї день відкритих дверей, тож усі бажаючі можуть відвідати виставкові зали безкоштовно. Святкують відразу декілька подій, зокрема День вишиванки. В колекції нашого музею дуже багато етнографічного матеріалу. І, звичайно, що до Дня вишиванки ми підготували до виставки саме ті сорочки з вишивкою і предмети, які найбільш характерні для нашого регіону. І вони такі найбільш яскравіші, найбільш цікавіші. Сьогодні ж відкривають виставку під назвою «Художній образ Лесі Українки» у поєднанні з пейзажами та картинами, де зображені герої її творів. На виставці представлені роботи не лише з колекції Житомирського краєзнавчого музею, а й з Кмитівського та Новоград-Волинського. Кожен художник, який малює роботу, пов'язану з Лесею Українкою, він так чи інакше все одно змушений зіштовхнутися з її біографією і повинен знайти собі натуру для того, щоб намалювати її образ. Здається, ніби на портретах зображені абсолютно різні люди. Однак саме так художники передають те, як відчувають Лесю Українку.
Тут же є портрети, де Леся ще зовсім юна й де вже почала хворіти. Якщо звернути увагу ось на ту роботу в коричневій рамці у куточку, то це малювала сестра Лесі Українки з оригіналу її фото з цього останнього прижиттєвого. Однак є ще один портрет. Там Леся зображена на останніх днях свого життя. Картину перемалювали з фотографії олівцем, і саме вона підкреслює важку хворобу поетеси. То тут рука вже просто можна підійти, подивитися. Вона така вже зовсім тонесенька, зовсім малесенька. Цього ж дня презентують книгу автора-упорядника Людмили Журавської «Максим Рильський. Як вічність молодий». Минулоріч відзначили знаменну дату – 125 років з дня народження українського поета. Ви знаєте, це така була гарна робота, це така була творча робота. Книга вміщає дуже гарну поезію Рильського, вміщає розповіді про музеї, про Голосіїво, про Романівку. Тому хотілося написати таку популярну книгу, щоб її читала молодь. Авторка захоплено цитує улюбленого поета. Вже колос виник на ячмені, отож, здавалось би, пора пісні покинути шалені, як мудрість учить нас стара. Понад рік колектив краєзнавчого музею готував видання. Хтось редагував, хтось допомагав знайти фото. І ось готову книгу у 1000 екземплярів можна побачити та купити у музеї за 120 гривень. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. Офіс генерального прокурора подав скаргу на запобіжний захід депутату від ОПЗЖ Віктору Медведчуку. Те ж саме вирішили зробити і адвокати політика. Суд призначив йому цілодобовий домашній арешт. Про це повідомив народний депутат від ОПЗЖ Ренат Кузьмін. Так, прокуратура продовжує наполягати на запобіжному заході у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у 300 мільйонів гривень. Натомість Ренат Кузьмін заявив, що рішення Печерського суду вважає незаконним. Каже, що його скасують вже найближчим часом. Аргументувати свою позицію Кузьмін обіцяє на своїй сторінці у соцмережі згодом. Про намір подавати апеляцію іще 14 травня заявляла генпрокурор Ірина Венедіктова. Тоді вона наголосила, що прокурори впевнені у необхідності того запобіжного заходу, про який вони просять суд. На теплоході з цементом, який прибув у Миколаївський порт, виявили 13 тонн контрабанди – взуття, спортивних костюмів, купальників, парфумів, автозапчастин тощо. Вантаження рекордної партії контрабанди триває вже другу добу, про це інформує прес-служба Державної прикордонної служби. Зараз слідчі дії продовжуються і встановлюється коло причетних до незаконної оборудки осіб. Триває вивантаження м'яких контейнерів із контрабандним крамом. Зверху судно дійсно було завантажене цементом, під яким ховали більш коштовний товар. Після проведення відповідних експертиз та перерахунку буде встановлена сума оцінки товарів, інформують у Державній прикордонслужбі. Верховна Рада України на позачерговому засіданні підтримала у другому читанні та у цілому законопроект, що передбачає продаж через електронні аукціони ділянок державної і комунальної власності або ж прав на них. Згідно із пояснювальною запискою, торги державною землею будуть відбуватися винятково у режимі онлайн. Подача документів, реєстрація, участь передбачені із будь-якої точки світу. Інформація про учасників до завершення аукціону буде конфіденційною. Торгуватися зможуть не менш як двоє людей. Гарантійний внесок аукціону становитиме від 30% від стартової ціни. Торги будуть проходити у 3 раунди, 1 раунд – одне підвищення ставки. Мінімальний крок визначено не менше як 1% від стартової ціни лота. Учасником земельних торгів може бути як окрема людина, так і компанія. Служба безпеки України викрила екс-бойовика незаконного збройного формування ДНР, який служив у підрозділі Збройних сил України в районі операції Об'єднаних сил. Про це повідомили в СБУ. Йому повідомили про підозру у створенні непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Співробітники спецслужби встановили, що чоловік у 2014 році у складі незаконних збройних формувань, так званої ДНР, із зброєю в руках перебував на одному із блокпостів у Слов'янську на Донеччині. Він здійснював огляд та перевірку документів громадян і транспортних засобів. Собі повідомили в СБУ. Пізніше підозрюваний пішов від бойовиків, а згодом надав неправдиві дані у військкоматі та влаштувався до української армії. Він служив в одній з частин у Донецькій області. Під час обшуків за місцем проживання екс-бойовика правоохоронці вилучили незареєстрований пістолет травматичної дії та проросійську символіку.
Херсонський «Кристал» приймав на власному полі Прикарпаття. Господарі пропустили єдиний м'яч наприкінці зустрічі, і тут не обійшлося без неоднозначного рішення арбітрів. Після пропущеного м'яча футболісти і тренерський штаб «Кристала» почали апелювати до судді, що півзахисник Прикарпаття Назарій Воробчак забив з офсайду. Нібито про це спочатку сигналізував асистент арбітра, але згодом опустив прапорець. На трансляційній камері цього не видно, але коментатор матчу також говорить, що лінійний спочатку підняв прапорець. Головний рефері матчу, до слова, житомирянин Павло Дубровець зарахував гол, а вже за декілька хвилин був змушений тікати від розлючених вболівальників. Найактивніші фанати навіть влаштували сутичку із поліцією. Вболівальників швидко заспокоїли, а гру поновили. До кінця поєдинку «Кристал» так і не зміг забити. Це вже може бути дуже небезпечно. І у нас тут страйкерський забіг. Забіг абсолютно незрозумілий, тому що за арбітром починають у нас тут створюватися просто незрозумілі речі. Давайте дивитися, що відбувається на футбольному полі. Боже мій. Дуже схожа була ситуація вчора у Кривому Розі. Зараз не зрозуміло, що відбувається ось тут у нас у Херсоні. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі.